Знову дорожчає газ для українців. «Нафтогаз» оприлюднив ціну на цей листопад. Вона збільшується на 14%. Це становитиме майже 5 тисяч гривень за тисячу кубів. Якщо точно, то 4,899 без ПДВ та націнки газзбутів. У НАК кажуть, що це найнижча за 3 роки ціна для побутових споживачів. Але ж люди насправді очікують від влади помітного і сталого зниження тарифів. Офіційне пояснення, чому тарифи такі високі, залишилось без змін, незважаючи на перезавантаження всієї влади у державі. Мовляв, потрібні ринкові ціни, щоб купувати газ у Європі. Однак є ще один аргумент, який урядовці не згадують. «Нафтогаз» – це найбільший донор бюджетів усіх рівнів. Ну, ось скажімо, у 2018 році компанія сплатила податків на 137 мільярдів гривень. За перші 10 місяців цього року – майже 90 мільярдів. І далеко не всі ці гроші від транзиту російського газу через Україну до Європи. Значна частина – обов'язкові платежі саме з нинішньої високої ціни газу. Тож, чим нижчою буде ціна, тим менше доходів надійде до бюджету, а отже під питанням будуть і видатки, зокрема і соціальні. Як довго ще така тарифна реальність зберігатиметься, давайте запитаємо про це у Тараса Загороднього, експерта, який завжди дуже відверто описує реалії життя в Україні. Пане Тарасе, я вас вітаю, дякую, що долучилися до ефіру. Отже, «Нафтогаз» повідомив, що ціна газу для українців у листопаді зростатиме. Певно, зимою буде ще дорожчою. От ваш прогноз мені цікавий. Як відобразиться це на ставленні людей до влади? Чи почнуться зимою через це справді великі проблеми із рейтингом у Володимира Зеленського? Ну, ви дуже правильно зазначили, що де-факто «Нафтогаз» у нас обклав податками всю країну, завищеними тарифами на газ. І де-факто він викачує ці всі ресурси, щоб сплачувати до бюджету. І ніхто не хоче чіпати «Нафтогаз», тому що він у нас виконує функцію бюджету, точніше такого іншої податкової адміністрації. Тому в даному випадку ревізію контрактів «Нафтогазу» давно треба проводити, тому що де-факто ми купуємо російський газ тільки через швейцарські прокладки. Хто на цьому наживається? І тоді ми доб'ємося тільки зниження тарифів. Що стосується рейтингу Зеленського, ставлено на нього, ну, я не думаю, що це сильно поки що на нього вплине, бо у нього є кредит довіри, він може пояснити, чому це відбувається. Це раз. По-друге, він може почати нарешті боротися з корупцією, саджати чиновників, і це може підтримати рейтинг. Але стосовно тарифів, звичайно, буде велике запитання, тому що це навіть друге питання, яке до нього було в очікуваннях, це зниження тарифів. Але поки що ми бачимо, що цього не відбувається. Сподіваюся, що він все ж таки, у нього дійдуть руки, тим більше у них більшість є, вони ревізію можуть провести і змінити склад на наглядової ради «Нафтогазу», який у нас сидить в Лондоні чомусь, а не в Україні, і взагалі повернути «Нафтогаз» де-факто в державну власність. Ну, але все ж таки, у чому головна причина? Чому не знижуються тарифи? Якщо і про очікування людей знають, так? Ну, чому руки не доходять? Є багато, наприклад, варіантів від політичних сил, як це можна зробити, які пропонуються. Головна причина, на вашу думку, все ж таки, в чому? Причина в тому, зростання цін, воно було не тим, що у нас зараз буде зима, а ціни на газ в Європі піднімаються. У нас чомусь 4 роки тому вирішили, що українці повинні сплачувати за газ за європейськими цінами, хоча у нас достатньо власного видобутку і можна хоча б середню ціну було встановити. Одних кроків, як я сказав, це повернення «Нафтогазу» у власність і керованість держави. Він зараз у нас де-факто керується іноземцями, які невідомо чомусь у нас сидять в наглядовій раді. Проводити ревізію контрактів, які зараз існують. Чому з такою націнкою у нас продається де-факто російський газ по реверсу з націнкою 30-50 доларів на 1000 кубометрів, а не менше? І вирішувати все ж таки питання здешевлення газу. Це можливо робити, але або немає поки що бажання, або, може, ще не дійшли руки, але часу, звичайно, обмаль. Так, час спливає дуже швидко. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Тарас Загородній був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня».